Це наш фестиваль, він приписаний вже довічно до Тернопілля. Провести його у вигляді фестивалю-конкурсу і як запросити тих переможців всіх фестивалів, які були у нас на протязі тих 10 років. І от маємо місяць часу для того, щоб підготовити цю подію і зробити, знову ж таки, щоб вона була достойною прикрасою нашого козацького Тернопілля в першу чергу. Приїдуть на цей фестиваль, сьогодні зголосилися вже з багатьох областей, всі готові їхати і прийняти участь в цьому 10-му ювілейному фестивалі козацької пісні «Байда».